П'ятиріччя російських злочинів. Пам'ять жертв вшановують та оприлюднюють імена виконавців. Ціна газу знизиться. Нафтогаз уріже цінник на 7,3%. І пальне з повітря. У Швейцарії винайшли екологічний спосіб отримувати енергоносій. Актуальні та важливі події інформаційної п'ятниці огляньмо на Інтері. В ефірі новини у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Російські окупанти здійснили черговий злочин на сході нашої країни. Четверо цивільних постраждали сьогодні вранці в райцентрі Мар'їнка поблизу Донецька у результаті артилерійського та мінометного обстрілів ворога. Геннадій Вівденко з місця трагедії. Мені дуже тошнить, і я не чую на одне ухо. Нам в кімнату як будто щось залетіло і бабахнуло, і щось свистіло в ухо. Дев'ятирічна Варвара спала з батьками у своєму будинку. Аж раптом вогневий наліт ворожих великокаліберних снарядів. Дитина, дякувати Богу, жива, але у дівчинки контузія і попереду довге лікування. Звірячий обстріл з великокаліберної артилерії почався біля 5 ранку. Під вогонь російських найманців потрапили вулиці Шевченка та Героїв Чорнобиля. Найбільше постраждав у цей дім. З-під завалів українських військових на допомогу відразу покликав один із мешканців зруйнованого будинку. По населеному пункту Мар'їнка і його околицям прилетіло около 35 снарядів ствольної артилерії. Це так, як і 152 міліметри, так же і 122 міліметри. Обстріли були здійснені з населеного пункту Петрівське та шахти Челюськівці. Найбільше постраждала ось ця сім'я із 7 людей. Четверо зазнали поранень. Пилі мене просто відбросило. Я знайшов дірку, виліз, побіг до солдат, а дідусь чує стона. Я то кажу, дідушку завалило. Утім, мар'їнські лікарі сподіваються, що всіх поставлять на ноги. Жінка найважча, у нього перелом внутрішньої щиколотки справа та струс головного мозку. А в остальних в основному забії та поранення. Найбільше постраждав дідусь Варвари, 86 років. Його побило після вибуху цеглою, шматками бетону, тим, що донедавна було стінами рідної домівки. Тільки переживала за дідуся. І ми пішли в підвал, а дідусь кудись побіжав. Воякам. Дякую я їм, ті, хто нас спасує. Геннадій Вівденко, Богдан Саврудський, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. І сьогодні виповнюється рівно 5 років від іншого військового злочину РФ на українській землі. 14 червня у небі над Луганськом російські окупанти збили український літак Іл-76. Загинули тоді 49 військовослужбовців, 9 членів екіпажу і 40 десантників 25-ї окремої Дніпропетровської бригади. Сьогодні СБУ оприлюднила чергові докази причетності Росії до цього злочину. Ухвалено у Кремлі рішення виконував позаштатний підрозділ Генштабу Збройних сил РФ. Це приватна військова компанія «Вагнера». Слідчі служби безпеки України встановили, що злочинний наказ віддав безпосередньо командувач 58-ї армії генерал-майор Євген Нікіфоров. Виконавці вбивства українських воїнів Уткін, Гуральов і Лебедєв після повернення в Росію були відзначені Путіним державними нагородами. Нагадаю, 14 червня 2014 року літак із десантниками мав прибути до Луганського аеропорту, який з важкими боями утримували українські армійці. Іл-76 збили із зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Сьогодні пам'ять воїнів ушанували в Міністерстві оборони. Участь у церемонії біля дзвону пам'яті разом із родичами загиблих узяв президент та інші високопосадовці. І ще одні роковини наближаються. Міжнародна спільна слідча група Joint Investigation Teams, яка займається розслідуванням катастрофи рейсу MH17, вже наступного тижня планує оприлюднити імена осіб, відповідальних за загибель лайнера. Про це повідомила нідерландська агенція NOS, посилаючись на прокуратуру Нідерландів. Нагадаю, раніше JIT вже повідомляла, що лайнер збили з зенітно-ракетного комплексу «Бук», який належав 53-й зенітній бригаді Збройних сил Росії. Комплекс привезли з Курська на Донбас 25 червня 2014 року, а після катастрофи відіслали назад. У Нідерландах продемонстрували виявлені на Донбасі залишки ракети «Бук». На корпусі її двигуна був номер, який вказує на виробника – Довгопрудненське науково-виробниче підприємство.
Рейс MH17, який вилетів із Амстердама до Куала-Лумпур, був збитий над територією, контрольованою російськими найманцями неподалік Тореза Донецької області 17 липня 2014 року. У результаті усі пасажири та члени екіпажу, 298 осіб, загинули. Модернізовані ракети реактивної системи «Вільха» випробували на півдні Одещини. Це цілком українська розробка. Боєприпас має вищу точність, а коригувати траєкторію його польоту тепер простіше, кажуть військові. Міністр оборони Степан Полторак повідомив, що найближчим часом модернізований реактивний комплекс надійде до Збройних сил. Ну, а крім того, у Міноборони планують до кінця року завершити випробування крилатої ракети «Нептун». Спеціальні підрозділи Збройних сил Великої Британії переорієнтують на протидію ворожим державам, зокрема Росії. План переорієнтації має назву «Концепція спеціальних операцій». За словами осіб, ознайомлених із документом, він передбачає зміну як структури таємних військових підрозділів, так і їхніх функцій. Попередньо британським військовикам нададуть більше можливостей для тіньових дій у тих місцях, де розташувати звичайні підрозділи буде складно. Зараз план розглядають військові керівники, а незабаром його передадуть міністрам. Поведінка Кремля стосовно України не змінилася, тож навряд чи є підстави скасовувати антиросійські санкції. Про це заявила представник федерального уряду Німеччини Ульріке Деммер. І додала, обмежувальні заходи проти Росії були запроваджені в ЄС одностайно. Німецький політик згадала, що у 2014 році Москва анексію Криму порушила міжнародне право. РФ продовжує бойові дії проти України та підтримує найманців, яким надає озброєння. Таким чином, цитую, поведінка Росії не змінилася, найбільш позитивно підкреслила пані Деммер. Законопроект про санкції проти Північного потоку-2 надійшов до Конгресу США. Документ передбачає низку обмежень, спрямованих проти другої нитки Балтійського трубопроводу та інших російських газогонів. Також у тексті йдеться про все більшу залежність європейських країн від російського палива, тоді як Москва і далі підриває мир та безпеку в Європі. Новий газогін, на думку авторів проекту, поглиблює цю проблему. Напередодні про можливість санкцій щодо Північного потоку-2 заявив і американський президент Дональд Трамп. Він не перший рік намагається переконати європейських партнерів у небезпеці, яку цей трубопровід становить для енергонезалежності Євросоюзу. США надали докази причетності іранської влади до атаки на танкери в Оманській затоці. Про що саме йдеться і що напередодні вирішили на екстреному засіданні Радбезу ООН? Дивіться далі. Це відео знято із розвідувального літака США. На ньому видно, як військові з іранського катера наближаються до танкера «Кукука Каурджіус». Як стверджують американці, щоб зняти міну, яка не розірвалася. Кадри нібито зафільмували за кілька годин після вибухів, що спричинили пожежу на судні, завантаженому метанолом. Через аналогічні вибухи за півгодини спалахнув іще один танкер – «Фронт Альтаїр», що перебував неподалік. Відеодокази Сполучені Штати опублікували на підкріплення своїх звинувачень на адресу Тегерану. Мовляв, саме він стоїть за атаками на цивільні судна. На думку уряду Сполучених Штатів, за напади в Оманській затоці відповідає Ісламська Республіка Іран. Ця оцінка спирається на дані розвідки та аналіз використаної зброї. 22 квітня Іран пообіцяв усьому світові, що зупинить потік нафти Ормузькою протокою. Нині він працює над виконанням цієї обіцянки. Натомість Тегеран такі звинувачення категорично відкидає. Обговорити ситуацію на прохання США напередодні екстрено зібрався Радбез ООН. Засідання було закритим і офіційної резолюції на ньому не ухвалили. Зійшлися на тому, що зацікавлені країни вирішили провести власні розслідування. Я глибоко занепокоєний інцидентами в Ормузькій протоці. Я рішуче засуджую будь-які атаки на цивільні судна. Необхідно з'ясувати всі факти і визначити відповідальних. Світ не може собі дозволити нового протистояння у цьому регіоні. Тим часом, за офіційними повідомленнями, пожежу на обох суднах загасили. Танкери на плаву. Їхні екіпажі евакуйовані. 44 моряки нині на території Ірану. Я з Росії. Усі служби спрацювали відмінно. Нас прийняли дуже добре. У нас все гаразд.
Це не перший схожий інцидент із нафтовими танкерами в регіоні. На початку травня диверсанти підірвали 4 судна біля узбережжя Арабських Еміратів. У тих атаках Радбез ООН також звинуватив Іран. Проте Ісламська Республіка свою причетність заперечила. Після останнього нападу нафта марки Brent подорожчала на 4,5% до $62 за барель. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. У Гонконзі вже майже тиждень тривають наймасовіші за останні 22 роки протести. Люди обурені намірами влади ухвалити закон про екстрадицію, який дозволить висилати звинувачуваних до Макао, Тайваню та, найголовніше, до материкового Китаю. Протестувальники вважають, що сам останній пункт передусім ставить під загрозу базові свободи та права жителів автономії. Адже відтак Пекін отримає змогу безпідставно переслідувати усіх незручних комуністичному режиму осіб. Тож, чи зможе народний спротив змінити наміри влади, розбиралася Аліса Орлова. Кампанія проти сумнівного законопроекту про екстрадицію розпочалася у неділю 9 червня. Тоді понад 1 мільйон людей, приблизно 1/7 жителів Гонконгу, вийшли на марш протесту. Це стало найбільшою демонстрацією в автономії з 1997 року, коли колишня британська колонія повернулася до Китаю. Ми маємо протистояти цьому жахливому закону і зробити усе можливе, аби його не прийняли. Він порушує наші права та свободи. Щойно цей закон набуде чинності, ми усі автоматично опинимося у зоні ризику. Відтоді акції не стихали. Найбільше загострення відбулося у середу 12 червня. Цього дня законодавці мали обговорювати суперечливий законопроект. Аби завадити їм, десятки тисяч активістів заблокували головні вулиці навколо урядової будівлі у центрі мегаполіса. На марш вийшли із парасолями з символом революції парасоліку 2014-му. Протестувальники намагалися проникнути на територію міської асамблеї та ж бурляли цеглини в будівлі законодавчої ради. Правоохоронці у відповідь застосували гумові кулі, сльозогінний газ та водомети. Парламентарі натомість друге читання документа відклали на невизначений термін. Новий закон дозволить екстрадицію осіб, яких влада материкового Китаю, Тайваню та Макао звинувачує у злочинах. І це попри те, що збереження незалежної судової системи було однією з основних умов переходу колишньої британської колонії під суверенітет КНР в 1997 році. Я приєдналася до маршу, щоб боротися за свободу. Вона за правом належить народу Гонконга. Батьківщина колись обіцяла, що ми будемо мати одну країну, але дві системи. Але тепер за правління Сі Цзіньпіна, Керрі Лам і Джон Лі нашу свободу цим законопроектом поставили під величезну загрозу. Протестувальники вважають, що у разі прийняття поправок будь-який житель Гонконгу може стати об'єктом забаганок правової системи Китаю, де верховенство закону стоїть нижче, ніж влада правлячої партії. Люди побоюються, що таким чином Пекін зможе переслідувати біженців з материка, які свого часу критикували владу Піднебесною і тепер ховаються від каральних заходів у Гонконзі. Материковий Китай зробить що завгодно, аби тільки встановити тут, у Гонконзі, свою диктатуру, щоб без зайвих перешкод заарештовувати тут незручних для режиму людей. Натомість уряд наполягає, проект заткне діри в законодавстві і Гонконг перестане бути притулком для злочинців. Ініціатива виникла після того, як 19-річний житель Гонконгу вбив свою 20-річну вагітну подругу, коли вони відпочивали на Тайвані в лютому минулого року. Чоловік втік до Гонконгу і його не змогли видати на запит влади Тайваню, оскільки між ними не існує договору про екстрадицію. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. У США показали масовий зліт конвертопланів. Маневри провели у рамках навчань корпусу морської піхоти у Каліфорнії. Загалом залучили 26 апаратів та 14 важких вертольотів. Зокрема, гвинтокрили виробництва авіапідприємства «Сікорський Aircraft», заснованого українським ученим-авіаконструктором Ігорем Сікорським. Пілоти продемонстрували злагоджену роботу. Відео із маневрами оприлюднив американський військовий канал на YouTube. Ну а поки творіння компанії Сікорського у США успішно проходять випробування, будинок авіатора зі світовим іменем на історичній батьківщині, тобто в Києві, руйнується. Уже понад 15 років цю споруду в самому центрі столиці обіцяють відреставрувати і перетворити на музей. Проте далі слів справа не рухається. Чому? Дізнавалася Магда Кривов'яз.
У цьому вікні над аркою знаходиться кімната, де саме юний Сікорський креслив першого свого гелікоптера. Цей напівзруйнований будинок і є садибою, в якій виріс український авіаконструктор Ігор Сікорський. За своє життя він створив близько 80 моделей літальних апаратів та побив понад 300 світових рекордів. Саме він створив перший у світі вертоліт. Саме там Ігор Сікорський, ще зовсім юним, здійснив свої перші революційні винаходи. Саме в дворі цього будинку він збудував свій перший гелікоптер, який ще не відірвався від землі, але за своїми технічними параметрами вже міг. Тепер про те, що тут колись мешкав авіаконструктор, нагадує лише пам'ятна дошка, яку встановили небайдужі кияни. А ще тут є так званий музей у арці, де розклеєні листівки з біографією відомого на весь світ винахідника. У 92-му році цю будівлю поставили на капітальний ремонт, відрізали усі комунікації. Будівля з 92-го року стояла занедбана. Наразі ця будівля збереглася на 30%, і цьому є акт технічного обстеження. 30% люди, 70% втрачено. Вже понад 15 років садибу обіцяють реставрувати і створити тут музей Сікорського. Однак власники будинку змінюються, а відновлення так і не розпочинається. 3 роки тому будівлю повернули у державну власність на баланс Міноборони. Наразі вона під арештом. Тепер забрати її хоче київська влада. Готові взяти собі на баланс цей об'єкт. Міноборони вже звернулося до прокуратури, щоб зняти арешт з цього об'єкту, щоб можна було почати процедуру передачі. Активісти кажуть, унікальна пам'ятка може просто завалитися. Перекриття вже місцями обрушилося, а будинок вкрився тріщинами. Від автентичного інтер'єру залишилася тільки стеля в одній з кімнат. Це фактично єдиний отакий серйозний історичний експонат, який пов'язує історію Сікорського з його рідним містом сьогодні. Передача у власність міста може відбуватися роками. Тим часом на балконах і в приміщеннях садиби Сікорського пишно зеленіють дерева, а про небезпеку попереджує лише папірець від Міноборони. Магда Краєва, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Об'єднані сили націоналістів представили першу п'ятірку партійного списку кандидатів на позачергових виборах до Верховної Ради. Хто його очолив і з якою програмою політична сила збирається до парламенту, розкажуть мої колеги далі. Національний корпус «Свобода», «Правий сектор» та ветеранські організації йдуть до парламенту єдиним фронтом. На мажоритарних округах висунуть більше 200 кандидатів. Балотуватимуться також за партійними списками. Ми є перевірені часом. Ми є люди, які знають, вміють, які йдуть в парламент не просто з гаслами, а які йдуть в парламент з конкретними законопроектами і з українською душою, і гарячим українським серцем. Захистити кожного українця. Очолив партійний список Олег Тягнибок. Другим номером балотуватиметься лідер Національного корпусу Андрій Білецький. У п'ятірці кандидатів – командир Української добровольчої армії Дмитро Ярош, лідер правого сектору Андрій Тарасенко та свободівець Руслан Кошулинський. Першочергове питання для них у новому парламенті – повернення тимчасово окупованих територій. Ми чудово знаємо, що таке ціна війни і ціна миру. І, безумовно, хочемо миру. Але ми, націоналісти, повинні, на відміну від сучасного популізму або проросійських сил, казати чесно, що мир – це непроста штука, що між миром і капітуляцією немає знаку рівно. Єдиний варіант – це не покладатися на міжнародні арбітражі, не вірити в постійні перемовини і не йти на капітуляцію. Єдиний варіант – це нарощувати власну силу до того часу, поки ми не зможемо отримати назад своє. Сьогодні ж представники об'єднання подали необхідні для участі у виборах документи до ЦВК. Даніл Снісар, новини, телеканал Інтер. Газ стане дешевшим. Про це повідомив представник президента в уряді Андрій Герус. Рішення стосується лише ціни для населення. Вона знизиться на 6-7% залежно від регіону. Як зазначив Герус, головне, щоб «Нафтогаз» закупив якомога більше блакитного палива для зберігання у сховищах. Це допоможе запастися дешевим газом на зимовий період, а отже зекономити. В місті Києві з 1 червня на 6,9% буде зниження, в Миколаївській області на 6,4% буде зниження. Це в зв'язку з тим, що достатньо сприятлива кон'юнктура ринку газу на сьогоднішній день, він знижувався і є можливості прийняти відповідні рішення.
У Кривому Розі невідомі напали на громадську приймальню політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Приблизно об 11 ранку до приміщення увірвалися 20 молодиків у балаклавах. З порога почали усе трощити та розмальовувати стіни. Коли невідомим намагалися завадити працівники приймальні, у хід пішли кулаки. Охоронця звалили, почали бити. Травм зазнали і жінки, які кинулися захищати колегу. Одні з них намагалися заламати руку. Працівники розповідають, що нападники за лічені хвилини розбили всю техніку та меблі та розписали стіни. Була там часть людей, більше половини ребят, які були в футболках з надписью «Національний корпус». От все, що ми можемо бачити. От кого ті ребята, що вони хотіли цим показати і сказати, ну я не можу сказати. Ребята молоді, їм би працювати і країну підіймати, і рішати якісь глобальні питання. Вот. У них була задача показати, що ми знаходимося тут, мабуть, і от ми отак от к вам відносимося. Сьогодні у світі відзначають День донора, вшановуючи людей, які буквально не шкодують власної крові для порятунку інших. Майже у всіх містах України до станції переливання крові прийшли небайдужі місцеві жителі. У Миколаєві через велику кількість охочих медикам навіть довелося продовжити робочий день. Подробиці знає Марина Михайловська. У коридорах Миколаївської обласної станції переливання крові як ніколи людно. Черга не менша від самого ранку. Реєстрація, обстеження, забір матеріалу. Приблизительно це все займає часа півтора, якщо так от взяти. Ну просто сьогодні такий день, це може ажіотаж. Першими з миколаївців до акції долучилися медики та рятувальники. Прийшли також військові, працівники заводу та порту. Бійці Нацгвардії в цьому закладі не вперше. Сьогодні, щоб допомогти дітям. Це військове направлення на здачу крові для 8 дітей, які зараз знаходяться в дитячому онкологічному відділенні. Кожному з них від 4 до 17 років. 30 бійців Нацгвардії прийшли здавати кров у свій вихідний. Кажуть, охочих було набагато більше, але решта залишилася виконувати службові обов'язки. Дати якийсь шанс, може, на швидше виздоровлення. Євген часто приходить на станцію переливання крові. Попри суворі вимоги для донорів і необхідність підготовки до процедури. Уперше здавав кров ще в юності для своєї матері. Тепер робиться для чужих людей і радіє, що може комусь допомогти. Кожні дві тижні здаю плазму, допомагаю нуждающимся, хто ви там, іноді дітям, іноді взрослим. Перші два рази було так, не дуже. Непривичне, а зараз це вже як в порядку речей. Аби процедура була більш комфортною, перед здаванням крові людям пропонують солодкий чай, а після – комплексний обід. Нині, кажуть на станції, проблеми з запасами крові у місті немає. Особливо після воєнної агресії Росії на Донбасі донорів побільшало. Ось тут храниться плазма, свіжозаморожена. В течение 6 місяців. Керівництво станції запевняє, стратегічного резерву крові достатньо, але поповнювати його треба постійно. Найбільш затребувана універсальна група, перша з позитивним резусом. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал Інтер, Миколаїв. Швейцарські вчені знайшли спосіб отримувати пальне з повітря за допомогою сонячного світла. Яку технологію для цього використовують і чи безпечна вона для довкілля, дивіться далі. Що коли рідке паливо на зразок того, яким заправляють машини, кораблі та літаки, можна буде отримувати прямо з повітря. Треба лише додати трохи сонячного світла. На даху своєї лабораторії вчені з вищої технічної школи Цюріха побудували мінізавод, який переробляє сонячну енергію на альтернативне пальне. Ця технологія, кажуть дослідники, може покласти край епосі викопного палива. Ми маємо сонячний концентратор, він зеркалами збирає сонячне тепло. Промені потрапляють на перше скло, відбуваються друге в два реактора, які розщеплюють молекули на водень і монооксид вуглецю. Сонячні реактори розташовані у фокусі цього сонячного концентратора. У сонячному реакторі відбувається термохімічний процес розщеплення води і діоксиду вуглецю і отримання синтез газу. Ця реакція дуже ендотермічна, потребує надто високих температур, тому ми забезпечуємо цю енергію концентрацією сонячної радіації. Цей синтетичний газ легко перетворити на рідке пальне, яке буде набагато безпечніше для екології. І ось приклад нашого кінцевого продукту – метанолу. Ми також можемо перетворити синтез газ на інше вуглеводне паливо на зразок бензину або газу. І у нього буде нейтральний рівень емісії. Таке пальне здатне видавати при згорянні рівно стільки вуглекислого газу, скільки ми забирали з повітря для його виробництва.
Маленький переробний завод на даху може виробляти близько 100 мл палива в день. До 2025 року науковці мають намір побудувати повноцінне комерційне підприємство, яке зможе виробляти до 10 мільйонів літрів метанолу на рік. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. І на цю годину у нас все. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць тижня. О 20:00 рівно не пропустіть. На все добре.